Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Твої, Господи. Після того ж, як виданий був Йоанн, прийшов Ісус до Галилеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого і кажучи, що настав час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Проходячи ж біля моря Галилейського, побачив Симона і Андрія, брата Симонового, що закидали неводи в море, бо вони були рибалками. І сказав Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю, що ви будете ловцями людей». І вони відразу ж, покинувши свої сіті, пішли за ним. І пройшовши звідтіля трохи, він побачив Якова Заведеєвого і Йоанна, брата його, які також були в човні, лагодили сіті, і зараз же покликав їх. І вони, залишивши батька свого Заведея в човні, з наймитами пішли за ним. Слово Господнє! Слава! Не раз ми згадуємо літургічний рік, як в ньому все так компактно є розкладене. Нещодавно ми святкували свято хрещення Господнього, як Ісус приходить на річку Йордан, отримавши хрещення від Йоанна. Сьогодні ми в Євангелії чуємо, вже Йоанн є виданий чи ув'язнений. В історії це був певний період часу. Ісус уже провадив ту публічну діяльність, бо Йоанн його запитував через своїх учнів: «Підіть, запитайте, чи це ти є той, котрого ми очікуємо, чи іншого маємо очікувати?» І відповідь Ісуса була, що розкажіть йому, що сліпі бачать, глухі чують, тобто чиняться чудеса. І бачимо, що Ісус, деякі апостоли, учні Йоанна йдуть за Ісусом Христом, а деяких Ісус сам покликує. Так як сьогодні ми бачимо, власне, Симона і Андрія, тобто пізніше, як Петра, і інших учнів, Якова і Йоанна. Варто нам задати собі запитання. Ми говоримо про покликання. Бог покликує, покликав нас, покликує апостолів, покликає пророків. Які взагалі є критерії, по яким критеріям Бог вибирає, покликує? І ми можемо зразу побачити, що це не є якісь такі умови, які ставить людина. Ми знаємо, коли хтось підбирає собі співпрацівників. Це є ціла процедура, там зараз це так модно називають кастинги, вибирають собі найкращих людей до співпраці. Напевно, це були б якісь найрозумніші люди. Було б добре, щоб це ще була якась зовнішність така мила. Ну, можемо багато якісь критерій, власне, чинити чи говорити, щоб обрати собі людину. Як Бог вибирає? Ну, ми не знаємо зовнішнього вигляду апостолів, як вони виглядали, ну, але, напевно, можемо собі їх уявити, бо були рибалками, працювали, досить важкий труд, не були бідними людьми, бо мали співпрацівників, яких також наймали, якісь, можливо, мали на той час так названі цілі артелі рибацькі, в яких працювали, які були власниками, невідомо. Але коли ми подивимося на життя апостолів потім, ці 3 роки, коли вони перебувають біля Ісуса, ну, сказати, що вони такими вже вдалим вибором були, то ну, це було б дуже гарно сказати. Не були найкращим вибором. Один взагалі зрадив Ісуса, правда, один з 12, це 8% взагалі, можна сказати, якийсь зрадник був з усіх апостолів.
Деякі такі були серед них, які в більшості сперечались за перше місце. Тобто були люди, які мали дуже великі вади, дуже мали, можливо, якісь вади, з якими дуже боролися. І ми це бачимо в Святому Писанні. Чому Бог їх вибирає? Ну, це чому така дивна логіка Божа? Ось наша логіка людська є зовсім інша. Чому така дивна логіка Божа? Ну, і справджуються ці слова, які є сказані у Святому Писанні. Бо людина дивиться на обличчя, а Бог дивиться на серце людське. От Бог вибирає те, що йому бажано. Перейдімо, дорогі, сьогодні до першого читання. Воно дуже цікаве. Це є теж покликання. Покликання пророка Йони. Ну, він відрізняється від апостолів, що апостоли покинули сіті, покинули своїх друзів, співпрацівників, батька навіть покинули і пішли за Ісусом. В Йони так не було з покликанням. Йона впирається, втікає. Втікає, дословно втікає. Знаємо цю історію. Дуже цікаво прочитати цю книжку Йони. Вона є дуже така маленька, дуже маленька в Святому Писанні, в Старому Завіті. Ціла історія Йони. Втікає. Практично бунтується проти Бога. А чому бунтується? Ну, важко якісь його мотиви сказати, але можемо трошки історично побачити. Бог його посилає до Нінавії, міста, великого міста, яке було столицею тогочасної держави Асирії. А ця держава ворогувала з Палестиною, з Ізраїлем. Ворогувала. Сусідні держави ворогами були. І Бог каже, іди в це місто, проголошую навернення. Якщо вони не навернуться, я їх знищу. Яка була б тут логіка людська? Якщо це є мій ворог, Бог каже, якщо він не навернеться, я його знищу. Господи, знищуй. Дякувати Богу, що ще знищиш. Нам буде легше жити. Не будемо мати такого сусіда. Нічого вам не пропоминає. Знищи всіх, від малого до великого. А Бог каже, ні. А я хочу, щоб ти пішов і просив, щоб вони навернулися. Дивна така логіка. А коли ми історично подивимося, то пізніше, декілька десятків років по тому, Асирія завоює Ізраїль. Тобто, можна сказати, коли дивитися так політично, стратегічно, то, власне, пророк Йона послужився тим, щоб зміцнилася ця держава, яка завоювала. Така є воля Божа. Ось, власне, це є відповідь на наші великі запитання «Чому?». Напевно, і Йона собі ставилось таке запитання «Господи, чому?». І одна є відповідь. Бог каже «Бо я так бажаю». «Бо я так бажаю». Іди в це місто. Бачимо, ну, напевно, це є образно, три дні ходи, тобто хотів показати автору, це дуже велике місто було на той час, дуже велике. І зауважте, те, що, можливо, Йона не бачив в своїй країні, коли йшов, проповідував, казав, покайтеся, прийшов для вас час, покайтеся. Дивно, ціле місто, розпочинаючи від царя і по останнього мешканця, навернулося, тобто розпочало постити. Для ізраїльтянина, для того пророка Йони, це були невірні. Це були люди з невибраного народу. Але Бог так забажав. Чим є покликання? Це є відповідь на волю Божу. Чи ця воля Божа порушує мою волю? Чи Бог позбавляє мене вольної волі? Ні. Я можу сказати Богові ні. Маю право на це. Так казав Йона. Пророк Йона, який втікав, який не бажав цього чинити, але з часом він розуміє, що те, що Бог бажає, воно є краще. І буде краще і для нього, і буде краще для цілої країни, в даному випадку Асирії. Ось і відповідь на це покликання Боже, коли Бог покликує, не треба упиратися, а треба слухати цей голос Божий. Чому ми так часто, власне, наголошуємо слухати голос Божий?
казав, що людина по-різному може відповідати на покликання, на заклик Божий. У випадку пророка Йони це була боротьба, у випадку апостолів це було слухняно, коли зоставили свої сіті, пішли за Ісусом. Можливо, ще не стільки свідомі, що від них Ісус очікує, але пішли за ним, відповіли на цей заклик. Тож, дорогі, нехай цей голос Божий, який промовляє до нашого серця, до нашого сумління, під час молитви, під час нашої праці, під час нашого щоденного життя, нехай промовляє, і щоб ми відповідали на цей голос Божий. Ми не знаємо планів Божих, не знаємо. Бог закликає до навернення, Матір Божа Фатімі закликає до молитви, до навернення. І для того просімо Господа Бога, щоб ті, до котрих звертається Він, відкликнулися на Його голос. А часами Він з Бог звертається і через своїх апостолів, і через пророків. І так як мешканці Ніневії почули цей голос про навернення і послухали, і Бог зцілив це місто, нехай мешканці і нашої країни, і інших країн також почують голос Божий про опам'ятання, про навернення. Бо бачимо від цього дуже багато того, чого залежить в нашому особистому житті, в суспільному житті і в житті цілого світу. Також просімо, дорогі, сьогодні цей тиждень молитов про єдність християн, як важливо, щоб ми, ті, котрі належимо до Ісуса Христа, котрі є покликані бути в Його родині, щоб ця родина християн цілого світу була єдина і заносила свої молитви про мир у цілому світі. Амінь.